Інсектофобія – це боязнь комах. Комахи – крихітні створіння, які часом тримають у страху самого царя природи – людину. І займає у списку всіляких фобій місце у першій десятці і є доволі розповсюдженою фобією. Величезна кількість людей різної статі і віку не на жарт бояться комах. У світі не так багато людей, які вважають комах по-справжньому красивими. Звичайно ж, вид гарного метелика або жука-сонечка у багатьох викликає розчулення. Але все-таки частіше люди просто не надають значення існуванню комах. Але часом панічний страх опановує людину. Навіть при звуці дзищання комах. Будь-який контакт такої людини з тарганом, комаром чи осою стає для неї справжнім випробуванням. А вилазка на природу – і зовсім перетворюється на кошмар. Адже справжньому інсектофобу комфортно буде тільки у власній квартирі, де вікна захищені антимоскітними сітками. Які причини бувають інсектофобії? Перше місце серед причин, що викликають розвиток фобічних розладів, займають неприємні події, що відбулися з людиною в дитинстві. Наприклад, якщо дитину вкусив комар або оса, і цей укус викликав якісь відчутні наслідки або потряс дитячу свідомість, може сформуватись фобія. Звичайно ж, існують і інші, не менш вагомі причини, що призводять до формування ірраціональних страхів перед комахами. І навіть у випадку, якщо комаха не заподіяла дитині жодної шкоди, він може просто припустити, що маленькі літаючі істоти можуть становити небезпеку. До того ж, фобії додають сучасні фільми жахів про комах-монстрів. При вигляді комахи свідомість інсектофоба звужується до такої міри, що у нього складається враження, ніби сховатися від дрібної напасті не представляється жодної можливості. Не менш ґрунтовною причиною для виникнення фобії є наслідування батькам, частіше мамі, або іншим дорослим родичам. Коли дорослі починають верещати при вигляді таргана або оси, що залишається дитині? Подібна манера поведінки дорослих може викликати відчутний сув у свідомості дитини. Дитячий розум схильний до наслідування, і малюк може вирішити, що повинен поводитись так, як роблять дорослі. Для того, щоб позбутися інсектофобії і навчитися справлятися з подібним станом, лікарі рекомендують перш за все придбати енциклопедію комах з ілюстраціями, узнати більше інформації про них, подивитись інформаційне відео, наприклад, як це, що ви дивитесь зараз. Або є інше відео на моєму каналі, яке називається «Дивовижний світ комах, доволі інформаційне». Посилання внизу під цим відео. Зробивши це, людина повинна спробувати змиритися з видом комах. Наприклад, я, щоб показати вам цей відеоролик або інший відеоролик про інших комах, влітку виділяв багато часу для зйомок комах, лазячи при цьому на колінах і лежачи на землі, в різних кущах і траві, в середовищі буйної рослинності, часто серед рою різних комах, в тому числі бджіл, ос та інших. Так що, слава Богу, в мене інсектофобії нема. Найчастіше серед величезної кількості комах бояться ос, бджіл, гидзів і оводів та інших косючих видів комах. А ті, хто боїться тільки тарганів, займають окремий підвид інсектофобії. Це блаттофобія. Тобто по блату. Ну, це жарт, звісно. Блаттоптера на латині означає тарган. Ну, це інша історія для іншого відеоролика. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть в коментарях про ваші фобії
Ну, якщо це не є секретом. Всім удачі!